Цією доріжкою по Черкаській алеї Путейка містянин Тарас Крамний йде вперше. Чоловік незрячий від народження. Після кількахвилинної інспекції каже, тактильну плитку поклали неякісно. Перед переходом хитка плитка, одне місце хитке. Друге місце все хитається. Не врахували, додає Тарас, як люди з порушенням зору переходитимуть дорогу та як рухатимуться праворуч. Від пішохідного переходу й до зупинки громадського транспорту частини тактильної плитки немає. Тому, зі слів Тараса Крамного, людям з порушенням зору пройти тут майже неможливо. А ще, показує Тарас, на шляху в незрячих бетонна електроопора. На заваді стовп, в який можна, об який можна ненароком травмуватися. Тактильну плитку тут поклали 2 тижні тому, каже містянка Олена Чиж, але не розуміє, для кого. Воно то треба робити, щоб воно все було практично. Треба його або трошки було в стороні, десь в другу сторону стоїть. Воно тут до стовпа, воно просто не вписується. Мішає. То, що у нас таке твориться? Те, що у нас тут таке коїться, мені не дуже подобається. Чому не можуть зробити, як це має бути? На думку Тараса Крамного, плитку поклали з недоліками, бо не консультувалися з незрячими. Загалом ідею такої доріжки називає хорошою. Називається «Не робіть для нас без нас». От на Смілянській, я знаю, є тактильна плитка. Там вона нормально покладена, прямо можна і йти, не хитається. Робляться кроки, але багато що робиться, люди з інвалідністю, на жаль, не залучаються до цього. Тому що той, хто робить, він просто не розуміє, для чого це. Чому доріжку зробили саме такою та скільки коштів витратили на її облаштування, директор департаменту архітектури та містобудування Черкас Артур Савін Суспільному не розповів. Пояснив, немає часу і пообіцяв перетелефонувати. Досі цього не зробив. Ольга Гуржій, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.